Салют, піпл, з вами Хьюман. Ми продовжуємо. Я сподіваюся, сьогодні серія буде навіть трошечки довшою, ніж попередня, але все ж залежить не від мене. Тим не менш, дякую всім тим, хто дивиться, хто знаходить змогу дивитися навіть потім, коли вмикають світло. Ну а ми продовжуємо з тим, що в нас є. І все одно, як би там не було, ми переможемо. І погнали дивитися далі. І так. Давайте одразу будемо зі спишкою ходити. Ага. Стоп, давай не поспішаємо. Ага, окей, давайте тоді, в принципі, будемо планомірно проходити. Мабуть, зачинено. Damn it. Так. А що в нас там? Чесно кажучи, не видно. А цікаво, якби ми фотокамери не втратили, що б ми тут взагалі знімали? Ще нічого не видно. Так, я бачу якісь двері. Надпис. Чи це Notice? Чи це Holmes? Вспишка не працює тут. Так, а тут не було ж дверей ніяких? Ні, не було. Окей. Тільки там на початку і тут в кінці. Що у нас тут? Оу. А. А, це типу басейн був, окей. Можемо зійти? Можемо. Тут просто пені може бути. Опа, че? Тут, мабуть, пені. А, це рука, йопте. А це ключик, опа, че? Найс, найс, найс. Це, мабуть, від тих других... А, ні, мабуть, від перших навіть дверей. Ага, роздягальня, окей. Треба було перевернути, подивитись, ну добре. Думав, буде пені якийсь. Так, що у нас тут? Ага, тут зачинено взагалі. Ну тоді давайте сюди. Мабуть. А ні, тут взаємодії немає. О, можна зараз, можливо, розгледіти щось. Ні, не можна, не бачу. Гол сюди. А можна світло додати, плиз? Ага. Дякую. І тут ключик, мабуть. Так. Так, треба бути готовим до QTE. Ага. Дай. Знайдіть вихід. Дай, я та знайду, ти мені дай, будь ласка. О. Ага. Роздягальня. Блін, тут якась срань точно ж буде. О, когось місячні? Боже, що тут трапилося? What happened here? Ну явно... А, стоп, це взагалі наче якісь кремати, а не роздягальня. Набіщо такий вузький тут прохід? Ну да, жесть, наче башкою пробивали стіну. Так-с, окей. What's that? Що це? Let's check out. Вперся в стінку. Оу, доброго дня. Ну, в принципі, нічого тут такого немає. Просто миються, сидять собі, стоять собі. Я чув щось. А, робот якось рухається. Пенні! А, ні, це кільце. Гаррісон і Льюіс Лі. Ще 8-го року. Ось так от. Так, ну те, що там якісь звуки, це взагалі пофігу, бо вся взаємодія в грі з проблемами, де треба тікати. Це катсцена.
і QT. Тож, в принципі, нас максимум лякатимуть тільки от таким типом проблеми. А що? А, там з іншої сторони, мабуть. Тому це все взагалі пофіг. Просто скрімота, нежданчики. What the hell? Якого дідька? Ну це, до речі, тут би людина не пройшла. Тут, мабуть, якась тваринка була. В паранормальне ми тут вірити з вами не будемо, бо це недоречно, як на мене. Можна пройти чи не можна? Все ж таки з іншої двері, мабуть. О, тому... О, тут можна пролізти, скажімо, все. Так, там хтось пройшов ліворуч. Камера. Бля. От я ж знаю, що нічого все одно не буде, і все одно тварина. Так, це, до речі, мабуть, речі. А, ні, це пені. Зранку ось так от я не очікую. У мене зараз на годиннику 9:40 ранку. Окей. Ще, до речі, починав запускати ПК, а вчора протупив, замість виключення натиснув перезавантаження, і в мене, коротше кажучи, не встиг вимкнути комп, навіть упс, не надав стільки мені потрібного часу. Хоча я не розумію, чому, раніше він якось тримав краще. Хз. Можливо, навантаження зросло, чи щось типу того. Так, там, мабуть, сквозняк якийсь. Просто та й все. Оп. Зараз буде фьючер. О-оу. Горло, до речі, намальовано, да? Ну, типу, шия. Взагалі, такого слова, як горло в анатомії не існує. Це так. На заміточку. А що у нас тут? Нічого? А, просто світить. Окей. Пішли сюди. Ага, окей, наступна частинка. Зараз чувак буде ззаду, да? Воу-воу-воу, встиг. Ну, я думаю, він би тут не помер, але тим не менш. Наче не високо. Добре, що він її не вибивав. Бо могли б, до речі, тут запропонувати таку дію. Чарлі, територія готелю. 27 жовтня. Ну, два survival horror такий. Марк? Ну, Марк у нас живий, все ок. Так, ну давайте тут поспокійніше вже, наче... Я так розумію, що вже... Взє, розумію. Я так розумію, що ми наближаємося з вами до... сходу сонця. Тож можна, в принципі, не поспішати, якщо ми говоримо за схід сонця, бо наче вже не так темно, наче, мені так здалось зараз, то, можливо, вже близимось більш-менш до кінця гри. Навіть не знаю, скільки ще залишилось. Ну, скільки взагалі ця гра там? Мабуть, годин 8-12 максимум сюжетка йде, в залежності від того, звичайно, скільки персонажів виживає. Бо якщо ти заразу всіх там, то гра буде недовгою. Макбук. Тут пролізти, да, можна? Активно. А, це доречно. Ага, ну да, десь пролізти треба. Давайте подивимося, де. Тут типу... Ага, ось тут, ясно. Окей. Не окей. Недоступно нам. Тоді давайте дивитися, що нам доступно. Нам явно треба перекинути туди. Мабуть, з іншої сторони треба дивитися. Як перелізти. Можливо, тут? Ну, схоже на те. Я зможу це зробити. Ну так, а що тут робити взагалі, чувак? Це відкриваєш з цієї сторони.
І рухаємо. Давай. О, красава. Так, давай. Тепер сюди. Я так, до речі, розумію, що QTE працює клавомишею простіше. Тобто в нас немає X, Y, як там, AB, да? Як, наприклад, у Xbox. А тут просто ліва чи права кнопка миші. Можливо, при цьому просто QTE само по собі швидше працює. Хоча я не думаю. Я думаю, що воно працює... Відрізняється тільки на рівні складності. Коли там швидше, коли повільніше. Все, чекпоінт, враховуйте. Нічого не побачив. Так. Нам пропонують типу сюди. Навряд чи. Хоча тут типу щось і є. Але взаємодії, друзі, нема, тож, на жаль. На жаль. Так, а що у нас там підсвічується так цікаво? Нічого не підсвічується. Окей. Ну, краще перевірити. Так, тут давайте не поспішати. Треба все розгледіти спочатку. Подивитися. Так, все, назад вже шляху нема. Так, на початку вірно всі казали, що це ключа проволока для того, щоб ніхто не втік, аніж ніхто не зайшов. Ага, окей. Це я б так просто перевірив. Цікавість раді. Ну, я, може, краще не поспішати, хази. Бо тут зараз слизько, скрізь грязюка. Праворуч чи ліворуч? Що в чому питання? Давайте тут подивимось, що тут. Ні, тут ходу нема. Просто у нас вихід чи на паром, чи куди. Ну, дуже схоже. Давайте назад. Поки що сюди. Ух ти ж, цуцик. Песик. Але він надто жваво бігає. Ну я не думаю, що тут вовки є. Дуже дивно, якби вони тут були. Так, там зачинено. О. А там просто цуцик, заспокойся. Що ти так нервуєш? Так, немає входу. Ніякого. Можливо, є сенс повернутися туди, подивитися, що там? Якщо тут є прохід. Ні, нема. Тоді треба назад. Шукати якийсь ключик. Мабуть, у трупака загризаного. А. Все вийшло простішому. А, ні, це пені, до речі. Окей. Це просто собачка і просто камера. Заспокойся. Так, а що, виходить, тут якось можна? Не можна? Ну, я тоді не розумію, що нам треба зробити. Так, давай ще раз. Тут взаємодії не було, правильно? Нема. Залишається лише тут. Ну і тут взаємодії ніякої нема. Значить, я щось пропустив, виходить. Чи кудись треба залізти? У нас тусик не просто так тут був, правильно? А, стоп, чи тут щось є? Опа-па, не побачив. Окей. Вибачте. І сюди, мабуть. Ну да. Спалив нас. Не злякав, але спалив.
fucking fetch. Так, спробуй дістати. Курс змінено. А які тут взагалі могли бути зміни, якщо лише один шлях був? Не зрозуміло, що то за місцевість. Окей, гол далі. Так. Блін, скільки ходів, куди йти? Ліворуч, вгору. Право. Давайте праворуч почнемо, подивимося. Зараз цуцик явно оббіжить нас десь. Ага. Все одно йшло до того, що ми прийдемо сюди. Окей, давай так. А, стоп, спочатку сюди, скоріш за все. Що, не можна? Та ну, можна ж. Ну, просто альтернативний шлях якийсь. Тут нічого нема. Поводили нас за ніс розробники. А. Так, окей. Цікаво. Дивно, але цікаво. Ні-ні-ні, не хочу я. Тут якась явно пастка може бути. Тому не. Не-не-не. Давай сюди. На всяк випадок. Я думаю, там немає ніякої пастки, але ризикувати ми не будемо. Це так. На всяк випадок. О, ти куди? А, тут щось є? Ніфіга собі. Скільки ж тут ходів-то? Чи це так лише здається, що тут багато ходів? Так, ну тут сюди явно йти не потрібно. Чого, нафіга ми сюди прийшли? Щоб що? А, це звідси ми бачили, окей. Ні, ну тут явно робити нема чого. Правильно ж? Стрибнути. Ну да, він просто стрибає вниз, тут не підеш. Окей, давайте до тих дверей. Потрібно було все це. Опа! Ось навіщо. Якась посмішка чи що? Якийсь НЛО. Не зрозумів. Маска, мабуть, якась. Ну, заради цього ми сюди прийшли. Окей, хай буде так. Блін, чувак, ти в нормальній формі, я тобі скажу. Так, ну тут явно не працює. Мені так здається. Вань, чому б ні? Ні-ні-ні. Що? Подивитися що? Щось він сказав подивитися, але ще я не почув. Блін, все ж таки це ще не схід сонця. Так, а куди йти? А, вгору сюди, мабуть, все, зрозумів, окей. Ось сюди. Облазили все, що тільки могли. Тут. І от сюди. Так, що у нас? Ага, окей. А це, до речі, те місце, наче де вони бігали по... Хоча ні. Але схоже. Острів. Це маяк. А, нам, мабуть, на маяк потрібно. А це яка дивна текстура. А це ж наче реально та місцевість, де впали ці дівчата. Схоже на те. Щось там рискає десь. Окей, полізли сюди. Ой, блін, херова ідея. Ну, давай. QTE, будемо готові.
А, типу він руками злазить? Нічого сі. Якщо зараз увімкнуть ліфт, його придавить. Йоп! Марк, Марк, це Марк. Марк, якого дідька? Чарлі? Ти живий? Ти мені ребра зламав. Та не зламав я тебе. Чарлі, я... Я думав, ти помер. Так, я міг. Вибач, що я думав... Я так радий, що ти живий. Я майже не згорів. Знаю. Ми бачили. Бачили? На екрані. Тут скрізь камери. Де всі? Марк, вони живі? Ерін, ні. Що? Дюмет вбив її. О, Боже. О, що я всіх втягнув? Її тіло вскрили і зрізали. Ерін, Господи. Ми вбігали, ми розділилися. В цьому готелі багато дуже ловушок. Дюмет з нами грає. Нам треба вибиратися звідси. Пішли до поворому. Він не працює. Марі лише йти до маяку. Подати сигнал СОС. Повна жопа, звичайно. Взагалі-то... Я з нею вже попрощався. Е, найс, у нас є тепер світло. Ага, це типу нам відображення. О, ну коли вдвох, то вже якось веселіше. Бо коли один, ну такое. Напряжненько. Так, окей, проходу нема. У нас спалахуйка у нас. О, ну так це ж теж інша взагалі справа. О, можна було пройти, найс. Неочікувано. Боже. Так, давайте все дивитися. Ну да, тут, в принципі... Ні, ну ми тут можемо Пенні знайти, тому я і не поспішаю заходити в будівлю. Да, тут виходу нема. Ні, це ж треба було реально їхати неясно до кого, через паром. Дзвонив це, мабуть, все ж таки не Дюмет, мені здається. Ми звідси наче впали. Ось сюди. А потім, куди дівчата побігли, не зрозуміло. Просто нема куди бігти. Окрім як праворуч. Або це схожа локація, не знаю. Зачинено. Через вікно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А, треба якось піднятися. Ну через дах. Туди якось ось. Тут, мабуть. Якось тут. Іншого шляху нема. А, ось, будь ласка. Прям перед носом. Так, а тут ніяк? Чи можна? Ага, можна. Окей, давай. Я не знаю, навіщо сюди, але давайте чекнемо. Тут з вікна все одно нічого не буде. Воно заколочено. А тут, мабуть, Пенні. Хзи. Або саме сюди нам і потрібно, до речі. Блін, а тоді що там? Давайте спочатку сюди. Так, окей. Майбутнє нам зараз продемонструють. Це майбутня гра, скоріш за все. Цікаво, цікаво, відсилочка. Це так вони її заховали, да?
Я не пам'ятаю, чи я вже казав, чи ще ні. Ну, в залежності від того, коли там якщо який відос виходить на Human Vast Games, не на кепських стрімах, а на Human Vast Games. Там є ж наступна серія ігор від Dark Pictures. І в них якраз там наступна буде вже про майбутнє. То, скоріш за все, це воно. Так, давай бери свою карточку. І воно, мабуть, десь справа, як завжди. Ні? Єс. Від середини і праворуч, як завжди. Ліворуч я ще не одного разу не бачив. Оу, скільки всього. Го читати? Медицинська картка. Мюндей Гектор Вейлон. Сімейний врач Чарльз Браун. Доктор медицини. Сьогодні у мене на прийом прийшов Гектор, хлопчик 7 років. Його супроводжував мати... Будь здоров. Його супроводжував мати, яка сказала, що Гектор жаліться на погані самопочуття і сильно втому. В ході огляду зрозуміло, що Гектор трошечки не доїдає. У нього маленька вага і дуже-дуже бліда шкіра. Також я прописав для матері діазепам 2 мг для прийому до 3 разів в день, ну, коли необхідно. Так, це було яке число? 30.08, це вже 27.09. Знову був Гектор 7 років з недавньої госпіталізації з приводу гострого бронхіту. Гектор впав в обморок під час уроку в школі. За два тижні з моменту госпіталізації Гектор прийшов на поправку. Мабуть, тому що зараження вірусом вийшло при контакті з другими дітьми в школі по причині ослабленої імунної системи із-за недоїдання. При огляді груди Гектора я побачив синяки на підмишках та плечах і наслідки грубих ігор у школі. Гектору рекомендовано збігати подібних занять. Матері рекомендовано стриматися від куріння поруч з Гектором, особливо поки він виздоровлює. Я назначу повторний прийом через тиждень. Сьогодні у мене на повторному прийомі був Гектор. В ході огляду виявилося, що Гектор майже повністю відправився від бронхиту. Кількість синяків збільшилась, а це каже, що це вже все ж таки не діти в школі. Травми були причинами людини, яка має велику силу. Мабуть, це дорослі, ніж однолітки з школи, однокласники. Треба повторний пересмотр через тиждень. Сьогодні знову був Гектор. Дитину супроводжав його дід Джордж. Раніше синяки, які ми бачили, вони вже пройшли. Джордж порекомендував подивитися на ноги, на ніжки дитини. Лодижки Гектора розпухли і спещерені маленькими порізами, наче його скололи. Дід вважає, що ці рани нанесені матір'ю Гектора. Повторний перегляд через тиждень. Ніфіга собі, скалічена дитина. Як в тому відосі в телеграмі у мене про русню. Окей, давайте тоді тут все. Це така пасхалочка на гру і нашого Гектора Мюрея. Скоріш за все. Так, ну давай. Добре, що ми сюди пішли. Якраз дуже цікаво, ми інфу дізналися. Так. Добре. Так, це скинути чи перепригнути? Штовхати. Та воно ж розбитися може. Не розбилося. Тільки обережно. Окей. Так, куди нам, мабуть? Та куди ж ти, дурник, лізеш? Так, і мабуть сюди. Ага. Тут хоча б світло є, вже непогано. А, там дірка, да? Окей. Залазимо вгору. Давай, давай, давай. Ага. Бум. Hello. Це що, більярд?
А можна? Що так воняє? На трупаки, мабуть, воняють. А ні, це не більярд. О боже. Я бачив собаку тут. Так, я теж. Стоп, це дитячий якийсь. Він тебе боїться, собака. Це що, дитячий одяг чи що? Ну не схоже на дитячі прям таки. Так, давай дивитися, що у нас тут є. Тут нічого. Вікно проблизько, зараз подивимося. А зверху що? Оу. Статуя якась там. А ні, це не вікно було, окей. Щось читати знову. Газетка? Як твоя голова? Оу, це ті, що входить. Дві жертви знайшли зі зміненими головами. Продовження на сторінці S. Another gruesome scene was... Інша жахлива сцена була відображена in a... Стоп, це колонка чи як читати? In an abandoned... В закинутому домі... Scott of Alton, Georgia. Дві жертви вірили... Блін, тут важко щось зрозуміти. От, агент FBI Moon Day. Ясно, тут, коротше, про двох жертв. Йопте. Треба кудись ховатися. Камон, сюди, серйозно? Спалахуйку ховай, дурень. Блін, зараз якщо цю якусь штуку він буде кудись вести. А що він взагалі їсть? Мюндей. Це ж треба щось хавати кожен день. Щось пити. Так, треба зараз дихати, мабуть. QTA не просрати. Бо я так розслабився, катсцену дивлячись. О-оу. Ну що, це може бути дощ. Або ще щось. Тож... Фак. Спалахуйку прибери, дебіл. Тише. Сиди тихо. Та ну, ти серйозно? Ні, ну зі спалахуйкою це реально бах. Оу. А, це ж він. Блять, який б не просрати. У нього ніж що, вже вріз в руку чи що, що він завжди не з ним так ходить? А, ну окей. Просто воно так комічно виглядало зі спалахуйкою. Типу не побачив, як можна було не побачити. Ну окей, спишемо це. На маленький-маленький бах. Опа, камери. Камери я не бачив. Камери треба чекнути. Це зовнішні, мабуть. Так, це ми з вами вже бачили. Це місце теж ми бачили. Тобто ми біля десь знаходимося цього лабіринту, окей. Я сумніваюся, що там. О, до речі, клавіатура прикольна. Це резинова, мабуть. Яка згортається в пергамент. Зручно. Та. О, Боже мій. Що? Навіщо це? Він зберігає тіла жертв. Навіщо?
Для нього це цінність. Трофеї. На пам'ять. Мед явно багато знає. А не може бути такого, що він тут не один? Тобто, робити роботів, слідкувати за домом, робити ловушки, це реально в одиночку? Реально. Якщо він крейзі і дуже упорний. Так. А ще й розумний, я думаю. Прораховує все наперед. Так, ну ясно, що нам треба куди щось здвинути буде, мабуть, вгору. Давайте подивимось. Марк тут чи де? Тут знову тьма ходів. Так, можна все... Бляха! Чувак! Чувак! Не роби так більше. О, диктофон, окей. Це що? Давайте на... Оп-оп-оп. Оп-оп-оп. Це нормально, не впали, добре. Окей. І що? Що тут у нас? Диктофон, давай послухаємо. Клец. Всім підозрюємо, будьте на чеку. Підозрюємо, чоловік це, можливо, філлер. Філлер. Підозрюємо спецагент ФБР Гектор Мюррей. Мюндей. Він ворожений, дуже, дуже небезпечний. Диспетчер, це офіцер Мартінес. Бачу машину Мюндея. Прийшліть людей. Офіцер Мартінес, де ви знаходитесь? Склад на Парк Авеню, Фултон Рівер. Виглядає заброшеним. Офіцер Мартінес, підкріплені... Вже їде. Залишайтесь на позиції. Так точно. Чорт, він мене побачив. Офіцер Мартінес, залишайтеся на місці. Підстрелив. Чорт, у нас тут проблема. Диспетчер. Там все горить. Він ще там. Ви чуєте мене? Він все ще там. Не треба туди йти, чувак. Да, у Мюндея дах протік максимально. Може, це вихід? Що, оце? А, типу сюди прикотити? Ну, давайте розбиратись. Потроху. Що тут взагалі коїться? Коїться. Так. Давай-ка тут обережно, бо ти зараз... Потягнеш там, як зараз відкриється все. Ага. Ну, тоді сюди потрібно... Або скинути, або привезти. Так. А, стоп! Я заплутався. Я думав, що ми вийшли звідси. Так, ми звідси прийшли. Там є другий поверх, не забуваємо про це. Що в нас тут? Ти можеш підсвітити нормально, блін? О, чувак! А, все, тут більше нічого нема. Окей. Тоді повертаємося назад, другий поверх нас очікує. Бо тут ми... А, хоча проштовхнути можемо і зможемо. А, все, немає ніякого другого поверху. Ок. Може є якась драбина? Ні? Окей. Тоді беремо. Беремо і тягнемо. Давай. Ні. Не сюди, а куди? Стоп. А куди тут? Я не зрозумів. Натурі не сюди. Так. Тоді трошечки у мене питаннячко, що робити. А, ясно. Значить, підіймемось тут. Зіштовхнемо там. І причепимо, мабуть, якось так. Не знаю.
Що тут? Да, динаміка гри дуже цікава. Тут буває так все спокійно, тихо. А буває жесть. Навіщо ми сюди піднялися? А, одяг. Одяг поряд є. Червона сорочка. Не пам'ятаю, щоб наша була ця дівчина в червоній сорочці. Окей. Тоді сюди. Жистяк. Ну тут зараз якийсь скрімак буде, 100%. Щось відвалиться кудись там. Ні? Не було скрімаку? Дивно. Так. Ага, підсвічує нам, цікаво. Окей. Йоперний театр. Марк там щось ходить, тут штовхає в інші сторони. Різні. Окей, давай. А ти звідки взявся? Ок. А, це типу нас портнуло сюди, окей. Ну добре, що не треба обходити. В принципі, з цим я погоджуюсь. Давай, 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 давай. Злізти. Блін, Ерін шкода, так тупо злили її реально. Що? Я якось реально не подумав, що вона могла зробити з цим, блін, маленькою штрикалкою сама, ще й астматиком. Хоча, коли... Оу, ми це бачили. А у чувака ж тут же ж проблеми, блін, він ненавидить висоту. Висоти. Давай. Це буде ок, чувак. Красавчик. Нормас, нормас, нормас. Все ок. Все ок, ти молодець. А тут треба трошки балансувати. Нормально, нормально, нормально все. Ну, бачите. Було б смішно, якби я зараз чухався. QT якраз було б якесь. Так, зараз дівчата, мабуть, в лабіринті будуть. Блін, це острів реально здоровенний. Так, втікли. Це зараз якась паралельно з цим зараз, так, як ми будемо йти. О, ліхтарик, найс. О, і слава Богу, що за неї. За неї дуже зручно, по-перше. А по-друге, ліхтарик класно світить. Так, ну давай сюди подивимось, що у нас тут. Знову цуцик десь. О, ясно. Таку локацію ми ще не бачили. Давайте пролізати так ми не будемо там знизу. Щось мені не хочеться. А підемо ось сюди. А. Окей. А тут що? Бігає так смішно. Тут нічого і нема. Просто нічого і нема. Ось здорово.
А будь здоров. Будь ласка. Так, сюди, да? Прих. Давайте. Ага. Окей. Є варіант там нагору. Я не знаю навіщо. Оу, щит. Якась тканина. Маленька чи що? Так, а мені ще здається, що там його мати. Чогось мені так здається. А навіщо сюди? Там, мабуть, Пенні, да? Давайте подивимось. Там, мабуть, Пенні. Тут можна злізти. Блін, як же воно зручно все ж таки ліхтариком цим керує. Не те, що там, блін, своїм телефоном чи чим там. Так, ну тут побалансуємо трошки. Угу. О, а, ні, карточка якась. Клес Сі. Каліфорнія. Френсіс Морелло. Кінець нема. Чоловік, брюнет, карі. Дата видачі 2008. А, це права водійські. Угу. А, ще щось, да? Інферно. А, це атракціон якийсь. Дякую за чудовий день, дядьо Френсіс. Дядечко Френсіс. Угу. Так, тут спускаємось тоді. Так. Дивимось по околицям. Так, можна туди. А, тут ніяк не можна. Так, давайте тоді спочатку, може. Ну, нам явно в ту будівлю. Давайте спочатку подивимось, що тут. Чи тут не можна? Я думаю, що знаружи буде не так страшно. Йоп! Ти чула? Нафіг звідси. There's something out there. It's a forest. Ну, що в лісу тут, що завгодно може бути? Пішли сюди, я не знаю. Може нам не сюди. Цікаво, чи тут також є камери. Ти можеш не нагнітати, не бачиш, мені так страшно. Ну просто звідси вихіду. Немає. А, Пенні. Я бояться Чарлі віддала, щоб зараз бути в Топіці. Топіка. Топіці. Ну, бери вже, давай. Пішли в хату, мабуть. Бо з хати виходу там іншого немає, ніж тут. Начебто. Я не впевнений. Але там, якщо буде, типу, інша глава, ну, ми побачимо це, то тоді доведеться йти назад. Відволікся. Фак. Оце пронесло. Так. Ну, давайте околицю глянемо. О, реально, оце такий кіт-віт, тільки що був. Хай, повезло жорстко. Мамі, I'm home. Damn it. О, чорт. Ключ потрібен. Ясно. Ну тоді повертатися треба, скоріш за все. Бо навряд чи тут є ключ. Так, ну тут ще ж. А, ні, стоп. О,
нормально. Далеко йти не... О-о-о, щит. Сарай. Там вже хтось лежить. Ну, давайте дивитись тоді. Блін, я думав, що вже світає. Ключик. О, fucking fuck. Йому руку відрізали. Живому чи мертвому? А я звідки знаю? Та ти можеш рухати камерою, бляха? От, дякую. Подивитися. Знайден секрет. Так це він чи вона? А руку ми вже бачили до цього в цьому. Як його? В басейні, о. А який секрет ми взагалі знайшли? Я думаю, що він просто стік кров'ю. Зачинився тут. А ключі в нього потім випали. Тоді нам треба повертатися. Повертатися ми з вами вже будемо в наступну серію. Така от нас вийшла більш-менш нединамічна серія. Трошечки можна було розгрузитися в порівнянні з минулими. Особливо там з якоїсь четвертої чи коли. Тож, я думаю, ми з вами бачимося в наступній серії. До речі, вже час такий, що я думаю, скоро-скоро і буде Калісто Протокол 2 грудня, я вам нагадую. Ми, сподіваюся, будемо все ж таки проходити, в залежності від часу, від електроенергії, все такого іншого. Але воно буде. Так. Що ще вам хотів сказати з приводу чого? Підписуйтесь на Human Landscape стріми, якщо ще не підписані, на Human Landscape Games. Всі посилання в описі під відео, там ігрові новини, якщо ви не знали. Я вас там чекаю вас скрізь. Ну, а з нами завжди був Human, і як завжди, кайфовий. Вам гри.